Друзі, всім привіт! Вибираючи вантажний транспорт, ми зіштовхнулися з наступною проблемою. Ситуація звичайна. Є однакові автомобілі, придбані в Європі на одній компанії. Вони всі плюс-мінус мають один пробіг. Вони плюс-мінус всі обслуговувались в один і той самий час. На них плюс-мінус витрачено одні ті самі кошти. Але по факту ми маємо кардинально різний технічний стан цих автомобілів. Чому таке відбувається, ми зараз розберемось на прикладі однієї історії вибору вантажного транспорту. Воно відвалюється тут, мабуть, дуванули і задули всю. Юзис понадували в деяких містах. Ну, от краску, типу, як лісти краски. Там просто корозія. І він коли уперся, він тут його потягнуло трошки. По слідам видно, що воно там текло і текло і текло. Розбита муфта оця сильно. О! А, вон сітка всередині валяється. Побиті сильно бока, пожовані. Шматки просто розвалюються, відпадають. Так чисто на око. Теж побита оця кромка. Він олуплений вперед, у нього стоять різні фари. У нього розтрощений пластик. Отже, маємо запит. Треба знайти тягач. Треба знайти Євро-5 тягач для полупричепа. І запит, чесно кажучи, такий слабенький, але ми пішли на зустріч людині, тому що ми розуміємо, що як він заробив ці кошти. Це часник, це не фірма, це маємо 30 тисяч євро і треба знайти автомобіль, в котрий найближчим часом не треба буде лізти і не треба буде щось з ним багато робити. Де шукати такі автомобілі? Ну, насправді, ми такі автомобілі шукаємо на перевірених площадках, але хочу забіжати трошки наперед і я розумію, що зараз всі люблять бути в тренді, і діти, і підлітки, і продавці, і далекобійники, і покупці. Коротше, TikTok всім прожигає мозок, я проти цієї площадки, але саме цих хлопців ми знайшли через TikTok. Виїхали наші хлопці в сторону населеного пункту Якушинці, це під Вінницею, скажімо так. Там ціле здоровенне місце, набите комерційним транспортом. Їдеш по цьому місту, машина одна кращої іншої. Їх там просто безліч. Але ми їдемо конкретно на одну площадку, щоб подивитися партію конкретних автомобілів. Ми розраховуємо на два. Ну, взагалі, коли ми виїжджали з Києва, їх було 5. Коли ми приїхали, їх залишилось 3. І взагалі, з моїх спостережень, я можу сказати наступне. От є партія автомобілів, приїжджають дядьки з чемоданом денег. Вони дивляться, так, оця красива, ця прикольна, і ми оці автомобілі забираємо. І це класно, що у людей є кошти. І це класно, що на ці автомобілі є попит. Але дуже прикро, що люди отак от всліпу забирають автомобілі і навіть не розуміють технічний стан цих автомобілів, що ж вони купують. Отже, не буду розмусолювати, бо вже настала осінь, і день вже становиться коротесенький, і нам треба ще подивитися за цей день світовий ще 3 автомобіля. Почнемо по порядку з першого. Там Антон по кабіні, по салону. Я почну по шасі. У нас тут попісочені, пофарбовані диски. Ступіці. Міша стоїть, 22-й рік. Хороші колеса ще. Не наварки, не ці, не нарізки, нормально. Так, тут все тримається. У них отут ламаються крила. От такі моменти, воно відвалюється, тут кріплення оце пробиває. Так, фонарі, тут порядок. Рама у нас така і є, я не впевнений, що її фарбували поверх. У нормальному такому стані більш-менш. Так, балони. Балони оригінальні, виглядають класно, нема тут знизу потертостей. Цей балон теж оригінальний, виглядає нормально, так, 15-й рік. Мост. Без запотівань, немає
понаружі ніяких прикмет таких дивних. Да, все ж таки, мабуть, дуванули і задули всю. Так, енергичі виглядають нормально. Шплінти на місці. Тут теж щось було кручене, може і розтормажували, але в принципі добре, що наявність шплінти на місцях. По трубкам. Тут вроді все порядок, всі магістралі не перебрані. Всі датчики, все на місці, все прикручено. Удочка норм, удочка на місці. Цей датчик, от, отак от він висить, має бути. Цей трошки перетягнутий, щось його там перетягнули. Аморт сухий, трошки тут згнивши, згнив він зверху. Тут просто дирка. Сідло крутилося, не сідло, оця от рамка під нього. Переставляли вперед-назад. Да, перекручували його назад, сюди передвигали. Стояв він трошки вперед. Дивимось, ці балони теж оригінальні. Тут трошки є висічки такі по резині. Далі, оця тяга у нас не гнила. По резині плюс-мінус вона нормально виглядає. В принципі, так візуально виглядає все по заводу. Всі змотанки, всі примотанки, воно виглядає нормально. Бак, є отут такі замятість. Підмята він трошки тут задерто по кріпленню. Да, підбитий бак, і він коли уперся, він отут його потягнуло, трошки замявся. По кабіні. В кабіну візуально нічого не прилітало. Бокс з вогнегасником стоїть. Я думаю, вогнегасника там уже нема. Так, добрався до акуми. Всі кріплення все ціле, нічого не поламано. Тут у нас по клемам все. Завод. Побитий цей корпус фільтра. Корпус оцей сам пластик, у них є, сказали. Запустилась машинка класно. Це виходить, вона тут відшпакльовка 400-1500. Ось ця часть підшпакльована вона. По дверям тут теж їх крутили, може петлі просідають, їх регулюють. Тут нічого з ним не було. Тут не вистачає попередку пластика. Ось тут отломан кусочок, закриває петлю. Этот капот менянный. У нас что-то было придавлено по передку, значит, на подушке. Подушка уже скоро под замену это будет. Подушка кабины. Потому и фары менянные у него. И еще сломан вот этот держачок. Значит, тут накладки резинки нету. Тут дырки нету. Сидушка. Тут есть дырка. Дальше. Подлокотники хорошо. Тут хорошо все. Ремень хорошо. Так, это уже химчищенная, она так выглядит. Вот эта штука поломана. Ну тут моменты такие, по-моему, это нормально. Здесь холодильник работает. Свалка-то целая. А трастик тоже хороший. Эти моменты работают. Шторки, это не работает. Это люк у этого. Робе. Карта тоже целая, ручка тут все, накладка, все на месте. Ручка здесь, скорее всего, что-то болтается на хомуте, она сидит. Эти части тоже они крашеные все. Там Антон залазить вже під кабіну, я залажу зараз вниз. Будемо трошки тут ползати. Те, що тут фарбовано все рама, це в принципі не секрет. Запотівань ніяких нема. Всі датчики, все є. Ресівера накачало, до речі, швидко. Всі ці магістралі теж не ремонтовані, теж моток якихось, мотанок нема. Незрозуміло, все виглядає добре. Так, тут порядок, тут теж все в нормі. По вихлопу все норм. Вихлоп чистий, теж трошки підмята оця штука. Нічого зайвого тут не стоїть, не було. Я бачу, що воно тут прикручено з заводу. Тут все сухо, в принципі. Хрестовина в нормальному стані тут. Ну, скажімо так, не сухо. Все, в принципі, в порядку, все нормально. По рамі, по кріпленням. Всі проводки, магістралі, все тут прокладено. Тут теж запотівань, потоків нема.
все підключено, пломба, до речі, от стоїть. Так, тут порядок, всюди тут теж все сухо. Стик мотор коробка, тут лючок. Теж все добре. Піддон сухий. Виглядає нормально. Я б не сказав, що він намивався знизу. Щоб розібратися, чого міняні фари, бо фари тут на ньому міняні. 20-й рік фари стоять. Отут ми бачимо, що по морді, по підсилювачу, тут так званий, отут все крутилося. Тут болта взагалі одного нема. І Made in China, я бачу цей по пластику. В принципі, видно, що там була якась мікропригода. В принципі, не критично, бо зроблено добре. Стоять прокладочка от, і прокладочка там така сама. Так, здесь моторник, все сухо, нічого, ніяких потеків, ні запотівань, ну, скоріше всього, що воно вимито. Так, ось комуфта ціла, турбіна сухая, корпус воздушного фільтра дирявий, все сухо, все везде, всі магістралі, все ціле. Гвоздь є покришки. Тут є і плюси, і мінуси. Плюси, тут майже нова, нові задні колеса. Вся суха повністю, від задка до двигуна повністю суха. Якихось там відвертих косяків нема, підбитий бак, це погано. Шпакльована оця, ну, по кабіні, кусок кабіни шпакльований. І є трошки іржі по рамі знизу. Ну, трошки більше, ніж хотілося б. Ну, по техніці, блін, взагалі клас. Треба зазначити, що у автомобілів, у всіх трьох автомобілів, я скажу це один раз за відео, але у них у всіх плюс-мінус 500 тисяч кілометрів пробіг. І по тахографу, і по комп'ютерній діагностиці, і по зовнішній стану, і по сервісу вони плюс-мінус в один час заїжджали на СТОшечку, все плюс-мінус рівно. Вони були на одній компанії і вони з однієї партії. Отже, проміжні ітоги по першому автомобілю. Ми розуміємо, куди ми приїхали. Ми приїхали на площадку, де хлопці максимально готують автомобілі. Вони їх їм чистять, вимивають, піддорять. Вони цього не скривають, що в них це входить в базовий пакет послуг. Ну, тобто вони привезли машину і людям треба продати чистий автомобіль. Максимально нахімчищений салон, але навіть при нахімчищеному салоні ми вже бачимо і розуміємо, що цей салон, він такий уставший. Нічого. По технічці зато машина класна. Але мінус – це влуплена вперед кабіна, трохи присунута їй було. За задньою правою двір'ю теж трошки причавлено, зашпакльовано. В деяких місцях підфарбована рама, влуплений бак. Дивися всередину, ну, стружки начебто немає, і все класно. По зовнішнім признакам, по технічній частині машина класна. Але кузов у неї мінус. І у нас є ще два автомобіля. Зараз трошки міняємось ролями. Я дивлюсь кабіну, салон під капот, Антон лазить в шасі, дивиться. Так, это второй ман. Так, сразу по покрышкам, значит, у него вот это колесо нормальное, это вот уже слабенькое. Тут, значит, два слабеньких. И одной низко, правда, и одной из них вот оно на спущено въехало. Так, подушки целые, подушки не потресканные. Ничего не крутилось. Так, эта подушка тоже целая, не потрясла. Есть такая легкая коррозия. Рама тут крашеная у него. Вернее, подкрашенная. Удочки эти целые. Так, есть легкая коррозия по раме. Вот здесь. В этих местах. Все сухенько. Бак целый. Значит, по раме. Ее здесь понадувало в некоторых местах. Ну, вот краску. Типа как листы краски. Там просто коррозия. Вот как оно выглядит. Выхлоп сажа на месте, датчики на месте, ничего не подвязано, не отключено. Все сухо везде, ничего никаких нет. Запотеваний, потеков. Полный порядок. Тоже пломба стоит. Рессора тут целая. По правой стороне тоже тут рессора целая. Все тут сухо везде. И все сухо, сажа на месте. Все тут хорошо. Поддон сухой, коробка сухая. Так, тут порядок, все б'ється в оригіналі. Всі пластмаски є, на відміну від того варіанта. Тут же висічені такі фари, ну, трошки підсічені, як і має, в принципі, бути на такому пробігу. Тут у нас нема оцих защолок, замочків, коротше.
на табличку розкривається. Ну ладно. Тут теж порядок, пастою натирали її, звісно. Теж завод. Такі всі покоцані двері. Ну, водійські. І на тому, і на цьому теж отак все побите, покоцане. Теж є від камня нормальна така дірка. От. Погризані оці ручки, як завжди. Так. Ці боковушки. Боковушки фарбовані. По кабіні. Так само в кабіну назад прилітало щось таке дрібненьке. Зломана ручка лючка рундука. Так, тут у нас порядок. Амортик тримає. В першому не тримав. Тут, в принципі, все нормально. Зламана тільки ручка оця. А так все норм. Тут теж порядок. Все добре, нічого не зламано. Ці штуки фарбовані. Тут встановлено додатково оці боковушки. За того трошки кращий вид. Але там нема. Ці штуки, по яким не ходити. Хтось тут походив, бо її стучали, вирівнювали. Це теж фарбоване. Ну, але у цього вигляд, звісно, понарядніше буде. Так, резина теж така сама. Тут теж все фарбовано. Тут поверх навіть по супортам фарбанули. Теж нічого не крутилося, не розбиралося. Трошки би змазати, бо тут уже його давно ніхто нічого не робив. Так, сюди. Морда ця у нас оригінальна. Все теж зібрано так, як має бути. Всі пластмаски, всі замки. 15-й рік оці балони передні, так як і має бути. Так. І оці штуки, пластик оцей, тут не фарбований. На тому, на першому, вон передок, морда оця по пластику трошки підмазувалась. Ну, не трошки, а фарбувалась. Так, тут всі... А, от теж вітрівичок трошки зламаний. Фільтр би вже поміняти. Так, тут теж все в заводі зібрано так, як має бути. Тут теж всі жгути, все воно виглядає добре. От тут ця фігня не зламана. Радік 15-го року, оригінальний. Ще нормальний, не висічений. Так, всі календарі, все тут. Ну, по пластику, в принципі, видно, що тут по морді машині не прилітало. Тут вона якось і ця вся конструкція, якось ця вся тримається краще, бо там воно якесь рідке трохи. Так, полізли в кабіну. Тут сидіння теж таке трошки погризане, блін. Ну, машина вихід-вхід постійно. Сильно витерт руль, тут і коцки, і кнопки стерті, і все. Теж такі є моменти по салону, трошки підрозбиті нюанси. Тут от дирочки якісь щось кріпили. Люк відкривається. Закривається. Тут ручки куска не хватає. Це все нормально, все ціле, не буду сильно мацати. Чистенька машина тут. Видно по цьому, що тут сильно не спали, але пропали все ж таки присутні. Холодос. А ну-ка. Фу, воняє, блін, як завжди. Ну ці хоча б не воняє в кабіні, як в ті. Ота взагалі перша вона якась вонюча. Так, тут рельси для цього працюють. По турбіні. Турбіна вся сухая. Нічого нету, ні запотівання, ні потьоків. Ну, такий же сухий зверху, як і знизу. Ні капельки масла. Подушки цілі. Все датировано 15-м годом. Низка муфта теж. Є тут небольшой люфт по ній. Все теж ціле, герметики всі ціле. Ціле. Другий ман, він набагато кращий, ніж перший. І у нього і все краще, і салон краще, і по технічці він краще. Що по пневмі, що по двигуну, що по комп'ютерній діагностиці. Да, у нього є декілька недоліків, там підфарбована рама в деяких місцях, тому що вони всі з одного регіону прийшли. Але цей автомобіль, він набагато кращий, але у нас є ще третій. Ман номер 3. Так, тут бак у нас... В принципі, чистий трошки. А, вон сітка всередині валяється. Тут теж херова резина. Тут взагалі, зараз покажу. Якщо на цьому, на другому, хоча б в наружні, плюс-мінус нормальному, тут взагалі воно. Цих нема, коротше, боковушок. І бока побиті сильно, бока пожовані. Так, тут теж воно сламається вже крилишки. Тут. Теж все пофарбовано. По воздуху. Тут все того ресівера. Вода не страшна, але
На тих всіх води взагалі не було. Є підозра, що трошки тут або щось поремонтували, підварили і спилили болгарином шов. На цьому тут взагалі вже шматки просто розвалюються, відпадають. Тут з енергачей теж відвалюються вже. Цей фарбували, цей не фарбували. Теж задіта оця штука побита трошки. Кабіна, мені здається, вся фарбована так чисто на око. Акуми, вроді, і свіжачок, 21 рік, но... А тут у нас така от історія проїсходить. Маса у нас трошки зеленю. Тут це все треба чистити, прибирати, робити. Так, тут теж, ну це, звісно, трошки як більше за всіх пожовано по корозії. Вроді більше за всіх. Знаю, так прям все відпадає, блін, ніби. Теж побита оця кромка. Лопнула трошки тут. Така як хлопушка, як м'ятинка невеличка. Знизу воно поганенько виглядало, там було багато запотівань. А, тут зламана розетка на полуприцеп. З піддона просто тут нормально. Тут вам по слідам видно, що воно там текло і текло і текло. Тут взагалі нормально болтається. Розбита муфта оця сильно. О! От, в розйомах. Цей хуже. Хуже порядком. Так, да, тут і колес нема, передніх і запотівань повно, і кабіна фарбована вся, і в салоні половина кнопок вже не працює на етапі, просто як ми його виганяли, стало ясно, що половина кнопок просто не хручить. З перших хвилин огляду ми розуміємо, що третій автомобіль, він самий мрачнючий, у нього самий засосаний салон, він луплений вперед, у нього стоять різні фари, у нього розтрощений пластик, він по технічці, по пневмі у нього є проблеми. Є проблеми з топливною апаратурою. Він там як дагадяга працює. Коротше, декілька хвилин огляду, і ми розуміємо, що цей автомобіль треба залишати в спокої. Часу залишається мало. Ми розуміємо, що автомобіль другий, він самий найкращий. Але ми там ще дуже глибоко не дивилися. Тому ми чіпляємо профільне обладнання і дивимося всякі сокровенні міста. Коротше, робимо нормальну комп'ютерну діагностику. Другий автомобіль був придбаний. Ну, єдине, що там трошечки на ньому старгували, бо все-таки розуміємо, що прийдеться купити нову гуму. За холодильник домовились, вони його поміняли на робочий. Я що хочу сказати, хлопці, оцей власник цієї площадки, він був дуже сильно здивований. У нього ще ніхто ніколи так не дивився автомобілі. Так, хочу показати вам процес підбору автомобіля. От за моєю спиною Mantic EX. Приїхали ребята, це фірма, ну коротше, підборщики. Вони підбирають людям автомобілі за гроші, така компанія. От вони прощупують три наших мана, оцих синеньких TGX 15 роки. Повна перевірка, до всього ще підільно так відноситься, все це фіксують на камеру, фото, відеозйомка. Також комп'ютерна діагностика, вони повністю облазили всі автомобілі по дні, що передивились. От таке успадкування в хлопців. Нічого, що я ролик трошки зніму. Ось такі всі діла. Коротше, перещупали вони його, залізли з передка і вилізли ззаді. Все повністю. Тільки не дивились ще цю колоскопію в мотор. Як ваша компанія називається? Один авто. Як? Один авто. Один авто. Київська, да? Ви з Києва? Скільки коштує, якщо не секрет, от людям? Ну, от така послуга, як ви от провели. Це треба менеджеру дзвонити, до менеджера там розуміє. Це все до менеджера, ваша тільки технічна частина, правильно? Так. Зрозуміло. І багато ви таких просмотрів за день можете? Це три. Три? Ну так, да, ви вже дивитесь. Це виходить з 11 годин. Зараз 4 година. Виходить, три автомобіля. Хлопці потратили 4 години на три автомобілі. І це ще не кінець. Ще зараз будуть перевіряти вихлопні гази. Ну, коротше, дуже, дуже круто і професійно підійшли до цієї справи. Перший раз до мене приїжджають з таким якби професійним підходом до підбору. Як-то так. Але клієнт заплатив гроші за підбір і собі отримає якісні результати огляду, і ґрунтуючись на них вже зможе купити автомобіль, в який не потрібно буде потім всипати от кучу грошей. Зараз гріємо мотор до робочої температури. Будуть хлопці провіряти комп'ютерну діагностику робити. Зараз все знімають, всі знімають. От подивіться Instagram, TikTok, YouTube. Будь-яку інформацію ви можете знайти. І коли люди до цього ставляться адекватно, то для людей це найкраща реклама.
А мені за це ніхто нічого не платив. Просто добрі слова добрим людям. Чому так відбувається? Тобто вони приїжджають, вони купують цілу партію автомобілів. Чому, коли купуєш цілу партію, вони там дешевше виходять і тому можна зробити бізнес. Вони обирають найкращі машини. Вони зовні виглядають однаково, але вони зовсім інші всередині. Різний технічний стан, різні власники, різна історія у кожного цього свого автомобіля. І хлопці їх просто купують і просто хімчистять і просто продають. І це не означає, що у всіх автомобілів один той самий технічний стан. Я до чого це все розповідаю? Ну, треба розуміти, особливо тим людям, що купують собі цілі автопарки, вони приходять, ой, купують класні, красиві машини. Це не значить, що машини вони класні і однакові по технічці. Тут треба мати розуміння, що далі на відстані, на якоїсь дистанції вкладення коштів в технічно несправний автомобіль, воно вийде набагато дорожче. І звертати увагу на технічний стан автомобіля – це також дуже-дуже важливо. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогі. Всім пока-пока.